Проведення виставок, змагань із залученням тварин, а також вигул домашніх улюбленців заборонено на 2 місяці у Парку національного відродження. Цю територію назвали неблагополучною та оголосили у цій зоні відпочинку карантин через білку, яка нещодавно покусала одного із відвідувачів парку. Як з'ясувалось пізніше, у тварини виявили сказ. Відповідні служби вже провели ряд необхідних заходів на неблагополучній території, щоб убезпечити людей та тварин, які перебуватимуть у парку, зараженням страшною недугою. Ми, згідно розпорядження чи рішення ДНПК, ми проводимо, є загрозлива і неблагополучна зона, то прилеглі території навколо парку. Ми вже там провели повністю всю вакцинацію тварин, ходили по квартирно, подвірно, так що там вже з нашого боку проведено все. На місці, де було, знайшли ту білку, проведено дезінфекцію, а так решта все робимо згідно плану заходів. Парк на 2 місяці карантин, якщо більше не виявиться захворювання, нічого не буде, значить ми тоді знімемо ще 2 місяці карантин. Тернополяни, попри те, що у парку оголосили карантин, продовжують відвідувати улюблене місце відпочинку. Постійно через парк ходимо, разом ходимо і нічого. Добре. Нічого не боїмося. Я не думаю, що тут так зараз нас тут багато білок і багато сказів від тих білок. Я так рахую, я не знаю. Так, така моя думка. Ніколи не бачила нічого, що тут щось проводилося. Не бачила. Ми тут часто гуляємо, але ніколи нічого не бачили, щоб щось проводили, чи щоб якась перевірка, чи щоб щось запитували нас. Такого ми не бачили ні разу. Епідеміологи зазначають, після виявлення сказу потрібно пройти курс лікування з 5-6 вакцинацій. Лікування може затягнутися на 90 днів, стверджують фахівці. Проте вакцину в нашій області знайти не так легко. В цьому році ми не отримували, область не отримувала антирабічних препаратів. Ми користувалися тими залишками, які були у нас з минулого року. Відповідно, залишки вже вичерпалися. І на сьогоднішній день це питання стоїть перед органами місцевого самоврядування про те, що треба виділяти кошти і все ж таки закупляти вакцину, тому що, якби це не було, життя людей залежить в даній ситуації.